Чого не вистачає чиновникам до повного щастя? Ви подумаєте, що закордонних маєтків, елітних автомобілів, золотих батонів чи, може, картин, де владці в образі Цезаря чи святого? Та ні. В гонитві за марнославством один із посадовців зайшов так далеко, що пішов судитися за вулицю. Віце-мер Тернополя Владислав Стемковський хоче, щоб у Волинському селі була вулиця одноіменна його прізвищу. Що це? Здоровий глузд чи марнославство? До слова, цього посадовця добре пам'ятають на Волині, адже у 2000-х роках він був заступником мера Луцька і очолював департамент житлово-комунального господарства. За вулицю пішли до суду. У вас таких намірів не виникає? Скажете, маєте нагальніші проблеми, ніж одноіменна вулиця? Ну то ви ж не віце-мер Тернополя. Владислав Стемковський задля цього судового поєдинку, як бачимо, обзавівся не одним адвокатом. Напевно, посадовець так і бачить, як кожен, хто заїжджає у село Заріччя біля Володимира, читає, чия то вулиця. Їдеш день. Чия земля? Каличина. Їдеш два. Чия земля? Каличина. Їдеш три. Чия земля? Каличина. І от їде всенький люд до Володимира і бачить, яка то вулиця Стемковського. А чи не того то Стемковського, що в Луцьку в чужу квартиру заселився? Ні, кажуть, то його діда. Він колись, подейкують, нібито комуністом був, як прийшли совєти. А інші це спростовують. Мовляв, нема таких документальних підтверджень. Позивачі, зокрема, є відповідно сином і внуком особи, на чию честь була названа вказана вулиця, відповідно, саме їхнє прізвище фігурує в назві вказаної вулиці, відповідно. І крім того, ваша честь, як ми зауважували, Стемковський Владислав Володимирович тривалий час був мешканцем вказаної територіальної громади. Вулиця, до слова, раніше так і називалася – Стемковського. Як писали у пресі, Антон Стемковський лише кілька місяців у 1944-му був головою сільради, а невдовзі його знайшли повішеним. Цьогоріч у березні депутати Володимирської міськради перейменували вулицю на Покровську в честь релігійного свята. І це, вочевидь, вкрай образило заступника мера Тернополя. І хоча Владислав Стемковський взявся судитися за вулицю, сам до Луцька на засідання не приїхав. Можливо, тому що тут його запам'ятали ось таким. Скільки коштує ваш телефон? А чому? Я вас образив? Я вас оскорбив. 2500 гривень коштує цей телефон. Ви знаєте, що їх нема офіційно в Україні? Я вам поясню. Ви держчиновник? Ні, я не госчиновник. Ви заступник мера? Я посадова особа місцевого самоврядування. Так. Ви недавно купили джип? Та що ви кажете? Да. Я купив машину більше року тому в кредит. Можу вам довідку теж дати. А ще більше Владислава Стемковського запам'ятали у Луцьку після того, як посадовець взяв і заселився у чужу порожню квартиру. Сусіди розповідали, що невідомі представились працівниками ЖЕКу і просто вирізали замок із дверей. Я возмущалась, звісно, я дуже возмущалась. Кажу, як це так, чужі двері зламати? Я коли дзвонила вже і возмущалася, кажу, яке ви мали право чужу квартиру залізти. Це ж квартира іностранців. Ви розумієте, 2, 3, 5 років приїжджають, раз на рік. Вона каже, що ви до мене кричите? Ви дзвоніть в міськраду, там звідти нам приказали, а ви це зробили. Я позвонила в міськраду замок. Тож кажу, чужа квартира. А він мені сказав, правильно зробили. Вулиці в Заріччі суддя таки залишив назву Стемковського. Мовляв, при перейменуванні допустили процедурні порушення. Суд вирішив позов задовольнити, визнати протиправним та скасувати рішення Володимирської міської ради. Дивлячись на таке бажання Владислава Стемковського мати вулицю одноіменну його прізвищу, дивуєшся, як це у самому Тернополі ще нема вулиці Стемковського. Бо ж після того, як у Луцьку посадовець впроваджував програму «Дахи» за десятки мільйонів, у Тернополі заходився господарювати ще завзятіше. Почали вкладати тротуар із підігрівом. Як писали журналісти, на ділі з підігрівом виявилась лише стежина завширшки менше 1 метра, а не весь тротуар. Та й та замерзла.
Чим не вулиця Стемковського? Чи перевіряли правоохоронці витрату коштів на тротуар з підігрівом – невідомо. З шатровими дахами у Луцьку – теж все тихо. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.